Нова зброя Росії порушує міжнародний договір про непоширення крилатих ракет малої і середньої дальності. Таке заявила представник Державного департаменту США Гізер Нойерт. Це відповідь на виступ Путіна, в якому він погрожував світу ракетами із надпотужною ядерною установкою, невразливими для системи протиракетної оборони, підводними безпілотниками і навіть лазерами. США відповіли, що до нових викликів з боку Кремля готові і знають, що Москва розробляє нові види зброї вже понад 10 років, порушуючи свої міжнародні зобов'язання. Сумно спостерігати за відеоанімацією, яка зображає ядерний напад на Сполучені Штати. Ми, безумовно, не отримали задоволення від цього. Ми не вважаємо це поведінкою відповідального гравця на міжнародній арені.